4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні та її гідним мешканцям і звитяжним захисникам. Обстановка на південно-бузькому напрямку стабільно напружена, але контрольована. Ворог лишається на своїх заздалегідь облаштованих рубежах оборони, без суттєвих змін кількісного складу. Намагаючись розвідати боєм стан наших позицій, противник силами десантно-штурмового взводу висунувся в напрямку Білої Криниці. Успіху не мав, відступив. Суттєво обмежений нашими діями у просуванні по суходолу підвищує активність авіаційних та ракетних атак. Протягом бойового дня штурмовою авіацією та ударними гелікоптерами 9 разів вдарив по наших позиціях, в тому числі з застосуванням ракету класу «Повітря-повітря» по нашому літаку. Наших втрат не допущено. По портовій інфраструктурі Миколаєва надвечір вдарив реактивними снарядами із системи залпового вогню «Смерч» без людських втрат. Нашу авіацію атаковано черговий ворожий опорний пункт та 4 райони зосередження живої сили, озброєння та техніки біля Правдиного, Архангельського, Ольгіного, Білогірки, Новопетрівки. Вдень був обстріляний Нікополь, знов з використанням реактивної системи залпового вогню «Град» та важкої ствольної артилерії. Пошкоджено 3 будинки та загальна освітня школа, поранено 2 цивільних осіб. Ракетно-артилерійськими підрозділами під час виконання вогневих завдань забезпечено втрати ворога у кількості – 15 рашистів, 1 протитанковий ракетний комплекс, 6 одиниць автомобільної, в тому числі броньованої техніки. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. В Чорному морі корабельне угрупування ворожого флоту не має змін. Продовжує тримати на поготові 2 ракетоносії з 16 калібрами. Тож загроза ракетних ударів залишається актуальною і з моря, і з повітря, і з тимчасово окупованого суходолу. Ворог не припинить практики ганебних і підступних обстрілів мирних населених пунктів в тилових районах. Тож дії за сигналами тривог мають бути чіткими і швидкими. Не наражайте себе на небезпеку. Дослухайтесь до обмежень воєнного стану. Будьте пильні і свідомі, отримуючи та поширюючи інформацію. Щоб не орієнтувати ворога, не ширте паніку, підтримувати і допомагати силам оборони. Разом переможемо. Єдність здолає.